Вітаю на годиннику 19.00. Ви дивитесь новини. Ми розкажемо про головні події суботи, 30 березня, у студії Ольга Тимуляк. Далі у випуску ви дізнаєтесь про таке. Сьогодні в Україні день тиші, заборонена будь-яка політична агітація. Окремі команди маніпулюють цими обмеженнями закону. Львів'янин зібрав колекцію платівок та радіоприймачів. Хай пройде ще років 5, 10, 15. Люди не будуть знати. От наше покоління, наші внуки, вони вже не знають, що це таке магнітофон. Вони знають, що таке флешка. У Винниках відбувся фінал меморіалу Ернеста Юста. Сьогодні в Україні день тиші. За законом, у день виборів та напередодні заборонена будь-яка передвиборча агітація. З 12 години ночі сьогодні заборонена уся передвиборча реклама у засобах масової інформації, а також зовнішня реклама. Тему продовжить Ірина Мочульська. За правилами агітацію з рекламних щитів прибирають їхні власники, а не санкціоновані передвиборчі оголошення – комунальники у кожному районі міста. У Франківській райадміністрації повідомили, зняти всю рекламу кандидатів двірникам вчора не вдалося. Ми працювали постійно в такому режимі, щоб вичищати всі ті агітки, які наклеювалися на невстановлених місцях. Ну і вчора вже фіналізували це питання. Сьогодні тільки підчищали вже ті елементи, де ще залишки лишалися цих агітаційних матеріалів. Бувають моменти, що і на стовпах освітлення, на опорах ліві електротрансу розвішували, на фасадах будинків, на з цих дверях вхідних будинків. Спостерігачі звертають увагу на елементи прихованої політичної агітації, зокрема на зовнішню рекламу із певною стилістикою. Окремі команди маніпулюють цими обмеженнями закону, оскільки не завжди певний факт агітації можна встановити такий, як такий, який відповідає формулюванню закону про агітацію. От, скажімо, коли ми називаємо гасла самі по собі, які ми бачимо сьогодні довкола на бордах, саме гасло само по собі не є агітацією. Хоча ми прекрасно розуміємо, що це агітація, але з точки зору закону це не агітація. Що буде у випадку, якщо окремі елементи політичної агітації все ж виявлять сьогодні чи у день виборів? Питаємо у Тараса Радя, координатора спостереження громадянської мережі «Опора». Правоохоронні органи можуть самостійно у випадку виявлення таких фактів складати адміністративні протоколи або за зверненням громадян. Так, за агітацію сьогодні та завтра громадянам загрожує штраф від 510 до 850 гривень, а посадовим особам – від 850 до 1360 гривень. Ірина Мочульська, Роман Гудь, ЮА Львів. 180 бюлетенів зіпсувала голова однієї із дільничних виборчих комісій на Львівщині. Про це повідомила речниця обласного управління Нацполіції Світлана Добровольська. За її словами, це сталося у Кам'янко-Бузькому районі. Голова дільничної виборчої комісії зіпсувала 180 бюлетенів, поставивши штамп «Вибув» навпроти прізвища одного із кандидатів на посаду президента України. За інформацією наших спостерігачів, голова дільничної виборчої комісії дала вказівку поставити штамп «Вибув» навпроти прізвища кандидата Сергія Тарути. Але в якийсь момент вона передзвонила голові ОВК, щоб уточнити інформацію, чи це правильно. І тоді виявилося, що вони проявили нездорову ініціативу зі своєї сторони. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. За словами координатора громадянської мережі «Опора» Тараса Радя, Центральна виборча комісія надіслала таку ж кількість бюлетенів, які були зіпсовані. Окружна виборча комісія їх вже отримала. У Львові вбили двох літніх жінок. Вчора ввечері правоохоронці отримали повідомлення від чоловіка про те, що він не може зв'язатися зі своїми родичками, які проживають у приватному будинку у Франківському районі Львова. Про це повідомила речниця обласного управління Нацполіції Світлана Добровольська. На місці події працювали слідчі. У будинку поліцейські виявили тіла двох жінок без ознак життя та зі слідами насильницької смерті. Це львів'янки віком 62 та 82 роки, родички заявника. Правоохоронці просять
зголоситися на оперативну лінію 102 усіх, хто володіє інформацією, яка допоможе встановити обставини скоєння злочину та особи людей, причетних до вбивства. Поліцейські виявили тіла двох жінок без ознак життя, з явними ознаками насильницької смерті. Зараз встановлюються усі обставини події, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. У Львові прибирали парк поблизу цитаделі. Від сміття очищували пагорб зі сторони вулиць Коперника та Стефаника. Організував прибирання американець Дерек Одом. Хлопець вирішив разом зі своїми друзями доєднатися до всесвітнього челенджу з прибирання сміття, що називається «Трештех». Його суть полягає у тому, аби прибрати певну територію та опублікувати світлини цього місця до та після прибирання. Сьогодні прибрати територію довкола цитаделі прийшло, за словами організатора, близько 50 людей. Вони частково сортували відходи, збираючи у сміттєві пакети окремо пластик, скло та папір. Таке прибирання незабаром обіцяють повторити в ще одному львівському парку. Я живу у Львові 2 роки. Це дуже гарне місто. Я відчуваю зв'язок з цим містом, оскільки я працюю оператором і знімаю тут багато відео. Ця ділянка дуже гарна, але тут так багато сміття. А тепер з'явився цей рух, який називається «Трештех». Я вирішив, що це хороша можливість об'єднатися людям і зробити це місце чистим. Дуже багато пляшок. Це погано. Дуже багато пляшок, зразу видно, як люди відпочивають на природі. Багато пластику так само викидається, тобто це ось ці такі необдумані пікніки. Видно, що тут бездомні ночують. Ну, а так, в принципі, сміття. Львів'янин зібрав колекцію платівок та радіоприймачів, розмістив її у 3 кімнатах. Яка кількість експонатів, ще не підрахував. Працює чоловік у спеціалізованій бібліотеці Українського товариства сліпих. Тут і розпочав збирати власний музей. Магнітоли, вінілові платівки, а ще касетні програвачі. Усі вони з минулого століття. Таку колекцію у підвалі зібрав львів'янин Данат Латипов. Гордість його колекції – грамплатівки. Чоловік розповідає, у його музеї є екземпляри 1920-х, 30-х та 50-х років. От бернес. Двох варіантів і два диски. Тобто в диску тут їх по 5 штук. Мій батько був незрячий, і він завжди любив допомагати своїм товаришам. До нас приходили дуже багато людей, знайомих, товаришів його. І ми то робили. Чи збирали магнітофони, чи робили якісь прийомники. І мені то інтересно стало. І тоді, коли інтересно стало, батько говорить так. Час йде, а хотіли викидати. Я говорю, ні, не викидаю, давай поставимо в якесь місце, і хай воно стоїть. Чоловік каже, свою колекцію розпочав збирати ще зі шкільних років. Спочатку у власній квартирі. Коли місця забракло, звернувся у спеціалізовану бібліотеку. Тут 15 років тому у одній з кімнат створили музей. Попросився якось, щоб можливість була познайомити наших вже молодь нашу з цими унікальними речами. І так поступово ми обросли новими експонатами, але самі цінними вважаємо це дійсно магнітофони, які відносяться до 50-х років минулого століття. Є у нас музичні інструменти, відділ музичних інструментів. Це інструменти, якими користувались наші читачі, на яких вони грали. І вони люб'язно поділилися з нами. Коли ж у приміщенні місця забракло, вирішили звільнити для раритетів підвал, каже бібліотекарка Світлана Палюшо. Спочатку там експонатами заповнили одну кімнату, згодом ще дві. Хай пройде ще років 5, 10, 15. Люди не будуть знати. От наше покоління, наші внуки, вони вже не знають, що це таке магнітофон. Вони знають, що таке флешка. Щоб щось нове, щось знайти, ну, поділитися з тим. Така моя мрія. Але музей – це і музей. Якщо
наше покоління передасть іншому поколінню, то хай вже, як говорять, наші внуки, правнуки знають про таке, що колись таке було. Катерина Садловська, Роман Гудь, ЮА Львів. У Винниках на стадіоні Богдана Маркевича відбувся фінал меморіалу Ернеста Юста. У фіналі матчу зіграли команди «Юність» з Верхньої Білки та «Демня». Хто здобув перемогу, дивіться у сюжеті Яреми Чуйка. Ось так вболівальники Верхньої Білки підтримували своїх футболістів за кілька хвилин до старту гри. Саме футболісти «Юності» заволоділи територіальною та ігровою ініціативою в першому таймі. Гравці Верхньої Білки втратили кілька моментів, щоб відкрити рахунок. А на 37-й хвилині номінальний захисник «Юності» Ярема Каваців після штрафного удару відкрив рахунок. Вже за хвилину новобранець «Демні», екс-гравець львівських «Карпат» Володимир Гудима забив два голи і вивів «Демню» вперед. От там пішов простір в середину, я прийняв, вирішив пробити і забив противоход воротарю. Другий гол пішли в пресинг і забрали м'яч, так же само Свят віддав мені пас 1-1 і я пробив. Після перерви наставник Верхньої Білки провів кілька замін. На поле вийшов один з лідерів команди Богдан Адам. Дуже було хороший матч, особливо в перший тайм, але десь, мабуть, швидкий гол і потім другий. Хоча була рівна гра, хочу подякувати Демні, що достойно вони склали нам конкуренцію. Футболісти «Юності» пропустили одну з контратак гравців з Миколаївщини і рахунок став 3-1. На перше місце, мабуть, в таких іграх виступає характер. Хто більше хоче, той тому і має повести в таких матчах. Ми хотіли, та й, в принципі, добре провели зимові збори. До завершення гри арбітр вилучив з поля головного тренера «Демні» Руслана Брунця та півзахисника Степана Гірського. Рахунок матчі не змінився. 3-1 – перемога «Демні». Знали, як «Білка» грає, вони агресивно м'ячик забирають з лінії захисту вперед, і там йдуть підбори, їхні атаки. Тому в нас десь була тактика потушити оцей їхню першу передачу. То, що і в другий гол, в тому і сказався, вступили агресивно в отбор, забрали м'яч, забили гол. Вже наступного тижня стартує чемпіонат області з футболу. Ярема Чуйко, Роман Гудь, ЮА Львів. О пів на 9 годину вечора у Львові вимкнуть підсвічування ратуші, собору Юра та телевежі на Високому замку. Про це повідомили у прес-службі мерії. Так Львів долучиться до природоохоронної акції «Година землі». Акція щороку проводять в останню або передостанню суботу березня. Вимикають необов'язкове світло та електричні пристрої на одну годину. Уперше акція відбулася у Сіднеї у 2007-му, а вже за рік її підтримали в усьому світі. У ніч на неділю Україна перейде на літній час, тож о 3-й годині ночі стрілки годинників треба перевести на одну годину вперед. В Україні стрілки годинників переводять двічі на рік – в останню неділю жовтня на годину назад та останню неділю березня на годину вперед. Таким цей день бачили кореспонденти ЮА Львів. Важливо для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії, а більше новин читайте на нашому сайті та Facebook-сторінці ЮА Львів. Дивіться новини на ЮА Львів завтра о 13:30. Дякую, що з нами. Затишного вам вечора.